судять цього бійця Максима Селюка, так само, як і сотні інших хлопців, звинувачують у самовільному залишенні частини. Те, що тих 1500 проваджень, які потрапили до військової прокуратури, і де вони постійно намагаються їх засудити, цих хлопців. Максим вирішив боротися. На відміну від багатьох, бо майже 150 угод є про визнання вини, Максим вирішив поборотися, тому що вважає себе невинним. Вважає, що він самовільно не залишав частину, тому що те, що робилося на той час в частині, не було командирів, ніхто не віддавав наказу. Це було після повернення після Іловайська. Відповідно, він прибув в частину, і тоді ніхто наказів їм не віддавав. Відбувалися відповідні збори. Він час від часу приїжджав в частину, відмічався. Тому він не погоджується з пред'явленим обвинуваченням. Я підходив до командира. І він сказав, що прізвище командира. Жакун. До командира бригади підходили. 19 січня. Так. І що командир бригади вам повідомив? Сказав, що в зв'язку з такою ситуацією, з сімейними обставинами, можна там деякий час побути вдома. Приїжджати, коли будуть викликати. Сьогодні теж мав бути допитаний один зі свідків обвинувачення. Він не був попереджений прокуратурою про це. Відповідно, ми трошки змінили процес, вирішили дослідити докази. Необхідно дослідити, бо на момент досудового розслідування з матеріалів не бачається, і показів обвинувачення не давав з приводу цього. Є повідомлення комутивого командира, що на військовослужбовець з'являвся потім до 29-ї суті. Якщо командир підтвердить, що це є підстави для зміни обвинувачення в частині, то я би клопотав дослідити. Суд ухвалив оголосити перерву у судовому засіданні для виклику судового засідання і допиту свідків обвинувачення Жакуна та Чимбулаткіна, а також надання можливості прокурору подати копії наказів належним чином оформлені, відповідно технічно виконані. І перерва оголошується в судовому засіданні. Про час та місце наступного судового засідання особи, які беруть участь у справі, будуть повідомлені належним чином. Прокуратура ще досі не представила доказів, які в тій чи іншій мірі підтверджують ті обставини справи, на які посилається прокурор. Будемо сподіватися, що наступного засідання будуть і свідки допитані.